Програма «Давайте перевіримо. Правда чи фейк?» Шукаємо та перевіряємо всі чотири. Вітання усім, хто зараз на хвилі 106.6 FM. Ми продовжуємо руйнувати фейки, або ж навпаки, доводимо, що новина правдива. Чи можна вірити новинам у соціальних мережах? Це проєкт «Давайте перевіримо». У студії працює Діана Пожар. Давайте розпочинати. У нашому соціально-пізнавальному проєкті ми шукаємо фейки та пропаганду. Пропоную не гаяти час, отже попереду 5 новин. Отож, у Твіттері знайшла допис першого заступника посла в Росії в ООН Дмитра Полянського. Він зробив репост фото, де зображений танк, який ще не увесь потонув у болоті, а ззаді прапор країни-окупанта Росії. І коментар англійською, що нібито Росія вже встигла захопити танк «Леопард» у Бахмуті. Переконливо, «Леопарди» Україні передали, рясні дощі були, тому поля справ. У болоті та бруді, ще й російський триколор поруч. Забула додати, що на фото ще надпис збоку «Артемовськ», дата 01.03.2023 та час 8.30. Що думають про цей допис буковинці? Традиційно розпитали на вулицях міста. Це смахує на фотошоп, бо такий факт того не може просто бути, що і прапор виглядає максимально нереалістично. Я думаю, що це неправда. Крапка. Напевно, може затонути танк російський, але я не впевнений, що це було. Ну, вона схожа на правду. Відтак, 72% дописувачів, всі 4, вважають, що ця новина правда, а 28% – що це фейк. Тож, давайте розбиратися. Направду, знайти підтвердження... Правда чи фейк було не дуже складно. По-перше, пригадуйте, я казала, що той заступник посла зробив репост цього твіту з іншої сторінки. Дівчинки, яка підписана Катя Лучева. Хто вона така, мені зрозуміти не вдалося, але вирішила використати інший банальний перевірений метод. Пошук у Google за фото. І не повірите, знайшла цю саму світлину танку, який застряг у болоті. Без прифотошопленого російського прапора поруч. Це фото з'явилося у Твіттері ще у 2019 році. І це фото – кадр з військових навчань. Тому новина та фото – це фейк. А ми продовжуємо. У Чернівцях помітили екзотичних зелених папуг, або ще, як кажуть на них, папуг Крамера. Зазвичай вони живуть у Південній Азії, низці районів Африки. Така новина нещодавно ширилася у Фейсбуці серед буковинців. Тож давайте перевіримо її. Традиційно розпочнімо з думки містян. Десятки папуг з Африки живуть на деревах у Чернівцях. Правда чи фейк? Я вважаю, що це може бути правдою, тому що Чернівці також таке тепле місце, в яке захочуть прилітати ці птахи. І я думаю, якщо люди їх бачили, то це правда. Правда, це правда. Думаю, що це правда, тому що багато бачив постів, що да, бачили цих папуг. З потеплінням вони якось навіть більше їх стає. Може бути. У соцмережах дописуючи всі 4 думають, що ця новина правда. За такий варіант відповіді проголосували 95% опитаних. Напевно, вони бачили папуг на вулицях міста. А ось 5% вважають, що це фейк. Давайте розбиратися. Щоб не піддатися знову маніпуляції, раптом це фото з папугами зроблене не у Чернівцях, вирішила спершу почитати про цих птахів, чи можуть взагалі вони у нас жити. Отож, в Україні це рідкісний, залітний, чужорідний вид. Через те, що цей птах часто поширеної якості домашньої тварини, вони часто втікають від своїх господарів, тим самим поширюючи популяцію по всій Європі. Зараз, приміром, у Німеччині та Нідерландах це звичайний вид, як у нас просто голуб на деревах. Ця думка мене й переконала, що певно екзотичні папуги все ж заселилися у Чернівцях. А щоб переконатися на усі 100%, вирішила пошукати перше джерело. Усі ЗМІ посилаються на волонтерку-орнітологиню Вікторію Гусарову. Так на її сторінці багато, ой, дуже багато цих папуг. Вона пише, де їх можна побачити, чим підгодувати. Тому ця новина – це правда. Тож побігла і я шукати папугу у Чернівцях. Ідемо далі. Новина у одному з телеграм-пабліків. Індія обігнала Китай по кількості населення. За оцінкою ООН, кількість населення в Індії перевищує показник населення Китаю вперше з 1950 року. Правда це чи брехня? Що думають чернівчани? Так, це я вважаю, що це правда, тому що дійсно в Індії дуже велике населення, велика кількість населення, і воно кожного дня зростає. Не знаю, чи це правда, мені здається, що це досить можливо, але я думаю, зарішали ці останні 50 людей.
Не думаю, тому що в Китаї, ну, і територія маленька, і населення дуже багато, а в Індії, ну, дуже багато хвороб. І, мабуть, що Китай все ж таки на першому місці. У соцмережах ситуація така. 84% вважають, що це правда, а 16% – що це брехня. Давайте перевіримо. Буду відвертою, дуже скептично ставлюся до цих фраз. За словами експерта, вчені виявили, у нашому випадку за оцінкою ООН, такі фрази – часно маніпуляція, тому інформацію треба перевіряти. Шукаю розширену новину про це і знаходжу посилання на статтю британської газети. А там багато цифр, інфографік, досліджень, статистики і посилань на інші джерела, які вивчали кількість населення в Індії. Тож ця новина – це правда, і перевірити її було нескладно. І трішки про маніпуляцію нами, точніше маніпуляційними заголовками. Новина у Тіктоці. Ощадбанк оголосив про масове закриття рахунків. Які думки така новина викликає у перехожих? Давайте послухаємо. Я вважаю, що це неправда, тому що це єдиний банк, карточку якого мають пенсіонери, і вони отримують тут саме пенсії, тому вони не можуть цього зробити, тому що де будуть пенсіонери отримувати пенсію? Не знаю, про банки дуже багато закидів і рахую, що це все дуже, ну, так ретельно треба фільтрувати і взагалі, ну, дуже багато фейків, це фейк. Також поділилася цією новиною у соціальних мережах Сі4. Відтак 29% дописувачів вважають, що ця новина правда, а 51% – що це фейк. Давайте розбиратися. Знову повторююсь, не ведіться на такі гучні заголовки і не робіть висновків. Якщо пошукати розширену новину, то можна знайти, що йдеться про необхідність підтвердження рахунків тих користувачів, які давно не користувалися карткою, а не про те, що банк заявив про масове закриття рахунків. Заголовок має ознаки перебільшення та перекручування фактів, тож будьте уважні. І далі про новини Тіктоку, адже часто його гортаємо. Відео президента Володимира Зеленського, де він каже наступну фразу. Давайте послухаємо. Кілька нарад щодо запланованого на цей тиждень і на найближчий час. І надпис. Офіційне звернення. Дочекалися. Дозволено виїзд чоловікам за кордон. Термін обмежений 2 місяці. Фейк, правда, маніпуляція. Що думають чернівчани? Давайте послухаємо. Звичайно, що це фейк. По-перше, це джерело TikTok, якому взагалі не варто вірити ніколи. Плюс це просто зроблений інфопривід, щоб розбухати трохи атмосферу і захайпатися. Ну, ці новини я взагалі б не довіряла. По-перше, новина з TikTok, не вказано жодного джерела, і це міг написати хто-небудь, навіть я, і жодного підтвердження цієї інформації немає, це взагалі фейк. Зараз у нас тут шириться інформація про штучний інтелект, який може писати тексти, може малювати, може також змінювати голос, ну, власне, точніше, озвучувати певний текст голосом якогось певного героя, персонажа або людини. Тому я думаю, що це фейк, от. Або просто вирвані слова з контексту. В цьому відео нічого, власне, не говориться про виїзд чоловіків за кордон. Ще й плюс цей TikTok, тому я вважаю, що це максимально недостовірна інформація. Про виїзд чоловікам за кордон, який може бути виїзд, якщо у нас війна, тим більше якась нарізка Зеленського, промова якась, напевно, давня з TikTok-у, незрозумілий аккаунт, незрозумілий підпис, думаю, що це фейк. У соцмережах ситуація така. 36% вважають, що це правда, а 64% – що це брехня. Тож давайте розбиратися. Ця новина – фейк. Точніше, не так. Це маніпулятивний заголовок і слова президента, які вирвані з контексту з якогось звернення. Я, звичайно, перевірила цю новину і знайшла в усім відомі правила, хто із військовозобов'язаних і на яких умовах можуть виїхати за кордон, а про те, що всі чоловіки на 2 місяці – ані слова. Як перевірила? Банально і просто. Укази президента, петиції, документи Кабміну. Не втомлююсь повторювати, не ведіться на такі відео у Тіктоці. Тож ця новина – це фейк. А ми продовжуємо.
Нагадаю, що у кожному нашому випуску ми також слухаємо думку експерта, який розповідає, як відрізняти правдиві новини від фейків. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин», представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. Рада вас чути. І підкажіть, ми говорили сьогодні про те, що часто для пропаганди світлини фотошоплять. Як тут не потрапити на гачок? Найпопулярніший спосіб знайти сайт, на якому вперше було опубліковане те чи інше зображення, це сайт Tinai. Функція порівняння на цьому сайті дозволяє швидко перемикатися між фотографіями, які ви скануєте, та результатами пошуку. Це допоможе помітити будь-які відмінності між двома зображеннями. Особливо корисно бачити, як зображення були обрізані, змінені, перекошені, ну або іншим чином зманіпульовані. Незайвим буде застосувати пошук через традиційні Google зображення. Просто натисніть на картинку правою кнопкою, оберіть пошук зображення через Google. Перед вами з'явиться бічна панель, де вам покаже візуальні схожі зображення. І також запропонує провести пошук за окремими секторами зображення, яке ви перевіряєте, а також знайти його джерело. Також застосовуєте фільтрацію пошуку за датою. Нерідко фейкороби використовують старі фотографії. І таким чином ви зможете знайти підтвердження, що ця фотографія не має відношення до того періоду, за який її видають. Незайвим буде спробувати пошук через Microsoft Bing, інші пошуковики. От поєднання всіх методів дає найвичерпніший результат. Ну, крім того, існує багато різних застосунків, програм, які допоможуть вам виявити втручання фотографії, редактування, Photoshop. Наприклад, перевірити втручання можна через онлайн-сервіс PhotoForensics, створений криміналістами для визначення справжності цифрових документів і фотографій. Ну і банально на око теж можна виявити втручання. Звертайте увагу на тіні, глибину кадру, природні зображення. Пошукайте інші фотопублікації з події. Розширений ракурс може пролити світло на зманіпульовану фотографію. Ну і наостанок хочу порадити, теж такий є плагін InVid, InVideo Veritas, розроблений в першу чергу для журналістів. Він створений для того, щоб полегшити роботу із фейковими і маніпулятивними відео та зображеннями. Розширення доступне як для Firefox браузера та Chrome, і за його допомогою можна перевіряти відеоконтент не тільки з YouTube, але й з соціальних мереж. Дякую за цінні поради, тож давайте не піддаватися маніпуляціям. Це був проєкт «Давайте перевіримо». Залишайтеся з Сі4. Програма «Давайте перевіримо». Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо Сі4.